Більшість абітурієнтів документи для вступу до красноармійських вишів подали ще в першій половині липня. Загалом під час цієї вступної кампанії до двох наших вузів надійшло близько 3000 заяв. Конкурс є майже на усі спеціальності, в середньому 9 осіб на одне бюджетне місце. По сравнению с другими вузовыми эвакуированными в своей области, в Донецкую и Луганскую, картина в ДУН-НТУ может быть наиболее оптимистическая, количество заявлений самое большое. Из эвакуированных вузов обогнал нас в этом смысле только Донецкий национальный университет, который сейчас расположен в Виннице. Но это и понятно, Винница – областной центр и находится существенно дальше від лінії розмежування. Наступний етап – зарахування на бюджетні місця. Представники приймальних комісій закликають абітурієнтів не баритися з поданням оригінальних документів. Внимательнейшим образом ждем 4 августа. На всех сайтах, которые отражают вступительную кампанию, в личных кабинетах электронного вступа, на стендах всех вузов будут висеть в 12 часов 4 августа списки рекомендованных к зачислению, рекомендованных на бюджет. До 8 августа необходимо в вуз, в который вы рекомендованы, привести оригиналы документов. Это аттестат, приложение к аттестату и бланк сертификатов ЗНО. Если это не будет сделано, бюджетное место вы потеряете. 10 серпня до 12 години дня усі вищі опублікують списки зарахованих на перший курс бюджету. Далі буде ще два дні так званого дозарахування. Цьогоріч абітурієнти виставляли вузи в пріоритетному порядку. Ідеально, якщо отримано рекомендацію на бюджет на ту спеціальність, яку майбутній студент визначив для себе найбільш бажаною. Але якщо, наприклад, абітурієнт отримав рекомендацію за своїм третім пріоритетом на бюджетну форму навчання, і він не хоче її реалізувати, а хоче навчатися за першим пріоритетом платно, то він не подасть оригінали документів, але всі інші пріоритети, більш низькі, він втрачає при цьому. Вступити на бюджетну форму навчання він вже не зможе. Може реалізувати тільки свої бажання пріоритетні за платною формою навчання. Приймають в ДОН-НТУ і Київ випускників технікумів та тих, хто вже має ступінь бакалавру. Ведемо ми також набір на другий курс технікумів на вакант, випускників технікумів на свободне вакантне місце і на спеціаліста магістра. Зараз якраз проходять вступительні екзамени, пишуть наші випускники бакалаври, поступаючи до нас для отримання образовательних рівнів спеціаліста і магістра. Цьогоріч на денну форму навчання ДОН-НТУ Київ виділено 500 бюджетних місць, на заочну – лише 50. Оплата очної форми цьогоріч вирівняна по Україні. В наших вузах вона стартує від 30 тисяч гривень за 4 роки навчання. Рік на очній формі нині коштує в середньому 5 тисяч гривень.